А зараз приготуємо смачнющий рулет з червоною рибою та авокадо. Беремо лаваш і промазуємо повністю будь-яким м'яким сиром. Також нам будуть потрібні лосось, авокадо та зелень. Авокадо збризгуємо невеликою кількістю лимонного соку. І викладаємо наші інгредієнти ось в такому порядку на лаваш. І скручуємо це все в трубочку. Розрізаємо на дві частини, замотуємо в плівку і залишаємо до ранку в холодильнику. А на ранок ось така краса. Смачного!